Прогноз погоди на середу, 8 лютого. Схід сонця – 7 година 4 хвилини. Захід – 17 година 7 хвилин. Місяць у Раці – 13-та місячна доба. За народним календарем 8 лютого вшановується пам'ять преподобного Ксенофонта і дружини його Марії. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо на Ксенофонта вони вилазять під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювались за метілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. За метіль на хати будуть погані харчі. Найнижчий показник температури мінус 21,4 в Миколаєві був зафіксований у 1976 році, а найвищий – плюс 12,9 у 2013 році. А ось якою буде погода 8 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 8 лютого 2017 року, у Миколаєві та області погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується сніг. На дорогах слизько. Вітер північно-східний – від 15 до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знижуватиметься 55%. У Миколаєві нічна температура – мінус 6 градусів, а в день – мінус 4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 5, мінус 10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках мінус 3, мінус 8 градусів. Це був прогноз погоди.